Українським медикам ще наприкінці березня пообіцяли заплатити 300% окладу за роботу з пацієнтами, хворими на COVID-19. На практиці виявилося, що зробити це не так просто. До прикладу, медикам Тячівщини та Рахівщини станом на 14 травня держава заборгувала 1,5 мільйона гривень. На захист закарпатських лікарів стали представники депутатської групи «Довіра», які виступили з вимогою до влади виплатити медикам, які працювали з хворими на коронавірус, доплату за квітень. По Тячівському і Рахівському районі по медиках заборгованість складає понад 1 мільйон гривень, тому числі 435 тисяч по медиках Рахівського району. Це є заборгованість за квітень. Додаткові виплати отримують тільки ті медики, яким довелося працювати із хворими на COVID-19. Оскільки перші випадки коронавірусу на Тячівщині та Рахівщині з'явилися тільки у квітні, доплати також були нараховані тільки за квітень. За словами директора КНП «Рахівська районна лікарня», обіцяна сума уже надійшла. Ми отримали кошти з пакету «Стаціонарна допомога Національної служби здоров'я» у сумі 326 тисяч гривень. Ми робимо калькуляцію всіх медичних працівників, які надавали медичну допомогу хворим на ковід, і відповідно проводимо виплати їм кожному по мірі і ступені їхньої участі у медичній допомозі. Володимир Симолик додає, суму розділять між 26 медичними працівниками, які працювали з хворими на ковід-пацієнтами. Це інфекціоністи, рентгенологи, лаборанти, а також лікар-терапевт та реаніматолог. Сума, звичайно, є значна, але достатньо. Ми пролікували 4 людей за квітень місяць, враховуючи, що не є таке навантаження, як на обласній інфекційній лікарні, на мою думку, більш-менш достатня сума. Також, як розповідає директор Рахівської районної лікарні, станом на сьогодні ситуація з COVID-19 у районі стабільна. Наразі на стаціонарному лікуванні перебувають 4 хворих, їхній стан середньої ступені важкості.